стали на ремонт і потрапили у ДТП. Близько 20-ї години четверга на набережній Заводській машина із співробітниками поліції вийшла із ладу. Тож правоохоронці зупинилися, аби відремонтувати цивільне авто. Невдовзі водій БМВ не впорався із керуванням і в'їхав у легковика. Як наслідок, двоє правоохоронців госпіталізовані. Вони зупинилися у крайньому правому ряду на набережній Заводській, намагалися полагодити автомобіль. У цей час автомобіль BMW 525, водій його не впорався з керуванням, і автомобіль скоїв наїзд на наших патрульних. В результаті ті отримали тілесні ушкодження. Попередньо закрита черепно-мозкова травма, перелам правоплечового суглоба, забиття грудної клітини, тобто такі серйозні. В принципі, доправили до 6-ї лікарні та до 2-ї.